Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 24 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 5 будинків під'єднали до централізованого опалення в Шепетівці. Про це повідомив шепетівський міський голова Михайло Полудюк. Нагадаю, на період до 25 вересня теплопостачальна компанія «Шепетівка Енергоінвест», яка надавала послуги містянам, від'єднала 55 будинків від централізованого опалення. Михайло Полудюк каже, шепетівчан, які не мають можливості встановити індивідуальне опалення, підключать до централізованого. Додає, близько 100 тисяч гривень потрібно з міського бюджету, аби під'єднати решту будинків та покращити технічний стан їх опалювальної системи. Далі розповів про тимчасово прийнятий тариф. Прийняли тимчасовий тариф і дали вказівку новій вже адміністрації Шепетівського підприємства теплових мереж, що вони терміново провели роботу по підготовці нових тарифів. А ми поки що прийняли тимчасово той тариф, який був при Енергоінвест. 2064, здається. Це в залежності від категорії споживачів. І більше 50 гривень за метр квадратний. Коли розпочнеться опалювальний сезон в Шепетівці, невідомо. Шепетівський міський голова Михайло Полудюк каже, переговори з НАК «Нафтогазом» тривають. В нас продовжуються переговори з НАК «Нафтогазом». Практично в нас є ліцензія і є договір, підприємство має вже на транспортування газу. На сьогодні листи всі на НАК «Нафтогаз» відправлені. Ми чекаємо, має бути на днях засідання їхнього правління. Тільки їхнє правління НАК «Нафтогазу» приймає рішення по Шепетівці, а ми вже виконали всі технічні вимоги. Нам тоді призначать день, на який ми маємо поїхати підписати договори на поставки газу. Ну і з того часу будемо вже рахувати, що ми маємо повне право розпочати опалювальний сезон. 22 жовтня пішов з життя учасник бойових дій в зоні АТО Ігор Ковальський. Волонтерка Тетяна Юзипчук повідомляє, чоловік служив спочатку війни на Сході у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Повернувся додому у 2016 році. Прощатиметься з Ігорем Ковальським сьогодні о 13-й годині за адресою місто Хмельницький, вулиця Тернопільська, 18/1, квартира 37. Три дорожньо-транспортні пригоди сталися за ніч в Хмельницькому. У двох із них є травмовані, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. З її слів, за ніч патрульні виявили 8 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом. На службу 102 надійшло 65 викликів. Порушення правил дорожнього руху упродовж ночі зафіксували 47 випадків. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося 14 дітей, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 4 хлопчики та 10 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми, 450 грамів. Учні школи бойового ГОПК імені Богдана Хмельницького готуються до чемпіонату області, який відбудеться за місяць. Потім збиратимуться на чемпіонат України. Про це розповів заступник голови Хмельницької федерації бойового ГОПК тренер Олег Гедилевич. Як тренуються учні, бачила Леся Боровець. Цього року прийшов на заняття бойового ГОПК шестирічний Владислав Шаткевич. Каже, на тренуванні подобається виконувати різні вправи. Називається Тузин, Жиган, Мокрик, Дуган. А ми тільки ці ще мам пшила, а другі я ще не знаю. Мене сюди привів брат, ще старшу групу привів. Ну, просто я дуже круто боюся. Його старший 11-річний брат Тарас Шаткевич займається бойовим гупаком третій рік. До цього ходив на кікбоксинг. Каже, тренер постійно підтримує, допомагає володіти різними рухами. На тренуванні виконував вправу з булавою вагою 5 кілограмів. Взагалі не тяжко. Мені кажеться, що це проста дубінка. Це колишня типа зброя. Коли дуже багато стояло, то вони з дерева її робили і відлякували ворогів. Тут можна ходити в походи, в Карпати, можна їхати в Одесу на море. Багато учнів бойового ГОПК беруть участь у змаганнях місцевого, обласного та всеукраїнського рівня. Виборують призові місця, їздять з показовими виступами за кордон, каже тренер Олег Гедилевич. За кордоном показові виступи були. Саме мій учень Микола Васильович Басістий у складі команди їздив за кордон. Це саме в Польщу на фестиваль бойових мистецтв і їздили в Америку для презентації бойового ГОПК.
От, вони там були в різних містах, презентували українську бойову культуру, козацьку бойову культуру, саме бойовий гопак. Олег Гадалевич додає, бойовий гопак – це не тільки спорт, але ціла система, де займаються фізичним та духовним розвитком особистості. Прививаємо їм любов до рідної землі, до рідної культури і возимо дітей в походи, мандрівки місцями козацької бойової слави, розказуємо про історію козаччини, для того, щоб вони надихалися цією енергією і її вже несли в доросле життя. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося за півгодини.